Чергове судове засідання по справі резонансного вбивства у Великому Березному відбулося у Мукачівському районному суді. Трагедія сталася ще у 2011-19 грудня. Тоді група осіб влаштувала розбірки, які закінчились вбивством чоловіка, який випадково опинився на місці події. В результаті вдовою залишилася 23-річна жінка, сиротою 8-місячна дитина. Головний звинувачуваний – Володимир Копча, відомий авторитет у певних колах. Так його називають свідки потерпілої сторони. Саме перший постріл бачили майже всі, які бачили, що Копча перший вийшов з автомобіля і зробив прицільний постріл в автомобіль опаленника в сторону водія. Тобто це вже свідчить про те, що він мав на меті, як мінімум, поцілити в опаленники. Як відбувалися події подальшому, тобто, наразі інші свідки не бачили, так як хлопці переживали за своє життя. Хлопці розбіжалися і ховалися, бо вважали, що їх теж можуть позбавити життя, тому вони не слідкували, хто кого буде стріляти. Але на рахунок першого пострілу, коли це відбулося, тобто тут всі сходяться в одному і в подальшому, я думаю, це буде підтверджено. Від поліції Володимир Копча переховувався 6 років і нарешті здався правоохоронцям. Однак винним себе у вбивстві не визнав. Вину переклав на свого друга Едуарда Каганця, який нещодавно трагічно загинув. Місяця 4-5 тому десь в кінці літа був вбитий Едуард Каганець, який теж є фігурантом вказаної справи. І буквально через 2 місяці з'явився Копча Володимир. І з'явилися свідки, які почали розповідати, що все добре, Копча Володимир там був, але головний винуватець – Каганець Едуард. Ну, так як вказаний чоловік помер, його теж було вбити в Березному, тому на свою користь і на свій захист він нічого не зможе сказати, тому з'явилися вказані свідки. Кілька засідань вже позаду, однак усі свідки ще не опитані. Як виявилось, через багато років з'явились нові. Є досить багато свідків зі сторони захисту, які плутані покази дають, які не завжди співпадають з показами свідків обвинувачення. І наразі досить цікава ситуація виникла в зв'язку з тим, що свідки, які з самого початку були на місці події, які подавали свідчення під час фіксування першочергових дій, тобто під час фіксування самої події, і через декілька років, тобто через років 5-6, появилися декілька нових свідків, які сказали, почали давати зовсім іншу інформацію і сказали, що вони весь цей час чекали. Ну, невідомо, чому чекали. Звинувачуваного вже кілька місяців тримають під вартою, однак на суд особисто він не з'являється. Як повідомив сам підозрюваний, його захитує при конвоюванні, тому проводилась відеоконференція із СІЗО. Свідки, які впевнені в тому, що Копча винний, кажуть, неодноразово друзі підозрюваного їм погрожували і радили змінити свої покази. Я бачу, як все починалося, як Копча скликав свою банду, як він їх всі саджав в машину і їхав на місто вбивств. Я дав ці покази. Всі 6 років спостерігали, як Копча пересувався по Великому Березному, по вечорам, по ночам, при повній бездіяльності правоохоронних органів, прокуратури. Хочу вам сказати, що тиск, погрози були і в мою адресу, і погрози були в адресу всіх свідків. Тобто не так просто тих свідків взагалі попросити, щоб вони свідчили і давали якісь покази проти Копчі. Конкретно казали, що зі мною може статися така ж трагедія, як із загибшим Павлом. Я пішов в лікарню одразу, так як ми з Павлом Паленком були друзями. Я пішов у лікарню, там у лікарні мені допоміг Павла виносити із швидкої допомоги. Потім поїхав я за хірургом, вже був нічний час. Потім мені дружина подзвонила, що безпосередньо Юрій Копча, син того кримінального авторитета, спалив мені автомобіль в мене в подвір'ї. За словами свідків, у справі є ще кілька цікавих фактів, яких варто розібратись правоохоронцям. Був допит Павла Опаленика в лікарні. Перед операцією він знаходився ще при свідомості і давав покази. В тому числі йому задавали питання, хто до нього стріляв, на які він чітко відповідав, що стріляв саме Копча. Було в матеріалах, в ділі, в справі було відеодопит лікарів, які знаходилися в той час, які також спілкувалися з Опаленником. На наступному засіданні будуть опитані інші свідки. Та чи буде поставлена крапка у цій справі, поки це питання залишається без відповіді.